14-16 році він був добровольцем в зоні АТО. І вже третій рік він був на контракті ЗСУ, 80-та десантно-штурмова бригада. Його основними словами були: «Ти що, хочеш, щоб до нас додому прийшли?» Війна застала їх під між Миколаєвом і Херсоном. Він казав про те, що ми повинні бути готові. І оцю сумку першу з документами з усім він мені ще в січні сказав скласти. От. А 24 числа, коли почалась війна, то перший дзвінок був: «Ти все зробила, як я просив?» Кажу: «Так, не хвилюйся». У нього завжди було все добре. Навіть крайній раз, коли я з ним розмовляла, 24 лютого ввечері, він зателефонував, я чула, що там щось рветься і все. І я йому питаю, як ви? Сміється, так, все буде добре. Це останнє, що я запам'ятала. Про те, що він може загинути, я навіть не думала. 1 березня для мене, початок весни для мене тепер буде завжди чорним. Тому що він не вийшов на зв'язок з 25 лютого. Але маючи досвід АТО, я знала, що не можна йому дзвонити, я знала, що це я чекала. 1 березня в половині 7-ї вечора мені принесли похоронку. Це був найстрашніший момент. Відчинила двері, побачила їх і їхні вирази обличчя, і якийсь папірець в руках. Коли зачинила двері, перших півгодини страшно плакала, а потім почала шукати доказ того, що це неправда. Я отак першу ніч провела в сльозах, але з надією про те, що це неправда. А зранку, я самісінького ранку поїхала до військкомату, поїхала в частину, де мені, на превеликий жаль, підтвердили цю інформацію. До похорону я була готова вже цілком, все, що треба. Але коли сюди його занесли в хату, я чекала, коли відкриють гріб, я заглядала і сподівалася, що не він. Я до останку сподівалася, що не він. Ми були разом 28 років, то це більша половина мого життя. Але я розумію, що ця ціна була. Тому ми повинні перемогти заради того, щоб вони загинули, хоча б так. І щоб наші діти сміялися і жили під мирним небом. Підтримка велика була звідусіль. І від колишніх дітей, які навчила, я вже 23 роки працюю в школі. Від батьків, від дітей, від колег. Було пару днів, що я закрилася в собі. Але я зрозуміла в один прекрасний момент, що я роблю боляче дітям, які коло мене. Роблю боляче батькам. Роблю боляче йому, тому що він мене завжди знав як сильну людину. Ми маємо двоє дітей, двох хлопчиків, 23 і 18 років. Як тільки принесли похоронку, Сашко почав записуватись так в тероборону. Напевно, щоб таке слово, як вдова, не було приєднане до наших жінок. Це страшний, мені дали посвідчення, так? Дружина загиблого або вдови. Я навіть не можу на нього дивитися. Не то, що користуватися ним чи ще щось. Я не можу на нього навіть дивитися, тому що це страшний статус. Не дай Боже, нікому його. Тому тільки миру ми мусимо перемогти. Це основне завдання, це те, в що вірив мій чоловік.